Вітаю вас із завершенням робочого тижня. Настав час дізнатися про найголовніші події нашого краю станом на 23 лютого. Сьогодні мої колеги ділитимуться такою інформацією. Комунальні тарифи. Скільки у Мукачеві сплачують за воду? Розсипається на очах. У Мукачеві колишнє приміщення військторг-сервісу у жахливому стані. Актуальна проблема. У Хусті берег річки перетворився на сміттєзвалище. Знай наших, як розвивається бокс на Закарпатті. У 2017 році Україна виконала лише 41% завдань за угодою про асоціацію з ЄС. Про це йдеться в урядовому звіті, що був представлений у п'ятницю на конференції «Підсумки імплементації угоди про асоціацію». Найнижчу успішність, відповідно до документа, має Верховна Рада. Парламент виконав лише 33% від планової кількості завдань. Дещо кращий результат має виконання тих завдань, за які відповідальні інші органи державної влади. Це 50%. Представлено також розподіл результатів за секторами. Найвищі показники досягнуті у виконанні угоди у сферах освіта, навчання та молодь та фінансовий сектор – по 100%. Натомість аутсайдерами є сектори громадське здоров'я, транспорт та поштові послуги, довкілля. Прем'єр-міністр Володимир Гройсман заявив, що домовлятиметься з Євросоюзом про відкриття нових проєктів із фінансування прикордонної інфраструктури. Голова уряду не став заперечувати, що ЄС справді ухвалив рішення про закриття низки проєктів із розбудови прикордонної інфраструктури. Водночас він наголосив, що у реалізації цих програм давно вже були певні ускладнення. Далі цитата. Йдеться про проєкт 2007-2013 років, потім була спроба продовжити його виконання силами ДФС. ДФС не впоралося повноцінно. Гройсман наголосив, що зараз немає небезпеки повторення такої ситуації з іншими проектами. І тому є сподівання, що Європейський Союз затвердить нові проекти, які мають зайняти місце тих, що припиняться як невиконані Україною. Прем'єр зауважив, що інфраструктура кордону України та країн-членів ЄС неабияк потребує модернізації. Нагадаю, Євросоюз офіційно повідомив, що припиняє фінансування проектів із розбудови більше ніж 10 КПП на західному кордоні України. Причому частину коштів Україна буде вимушена повернути. Експортери України мають змогу самостійно декларувати країну походження, оформивши так звану декларацію «інвойс». Можуть робити це виробники, не маючи номеру затвердженого експортера та товари, сукупна вартість яких не перевищує 6 тисяч євро. Це такий преференційний напис відповідної мовної версії, який обумовлений угодою. Він складає таку декларацію «інвойс» на своєму комерційному документі, який надходить до Євросоюзу, і його партнер може скористатися так же само рівно, як і сертифікатом для отримання преференцій. Окрім того, підприємець може отримати статус схваленого чи уповноваженого експортера. Тоді сума товарів, які він експортує, не має значення. За заявою експортера, митниця розглядає повний пакет документів, тобто інформацію щодо виробництва товарів в Україні, користування експортером преференційним режимом упродовж останнього року. Однак експортер не повинен мати порушень під час розмитнення протягом останнього року його роботи. Митники кажуть, така процедура значно спрощує роботу виробників України, що постачають свої товари до ЄС. Митниця, розглядаючи такого суб'єкта, розглядаючи пакет документів і надаючи йому таке право, регламентоване угодою, це змушує експортера до великого обов'язку виконувати протокол угоди самостійно, тому що вже тут митниця не втручається, не видає сертифікати. Це його вже буде обов'язок додержуватись всіх вимог протоколу. Однак сьогодні в Закарпатській області такий статус отримало тільки 8 експортерів і ще 2 заяви у процесі розгляду. Гройсман телефоном попросив москаля вибачитися за образи на адресу виконувача обов'язки міністра охорони здоров'я України Уляни Супрун. Про це він написав у своїй сторінці у Твіттер. Цитую. Сказав, що вважаю, він має знайти сили публічно вибачитися перед Уляною Супрун за образливі слова на її адресу. Така поведінка неприпустима для високопосадовця і мужчини та не прикрашає чоловіків. Натомість москаль відповів Гройсману на пораду. Далі цитата. Першою має попросити вибачення пані Супрун за поширення негативної та недостовірної інформації про Закарпаття. Якщо її вибачення будуть щирими, тоді вони будуть і від мене. Нагадаю, на сесії Закарпатської облради 22 лютого Геннадій Москаль нецензурно висловився стосовно Уляни Супрун у відповідь на її заяву про те, що нібито угорці вакцину для Закарпаття завезли контрабандою. Місцева адміністрація і губернатор Геннадій Москаль отримали 8 тисяч доз від Угорщини, але не розмитнили їх і завезли контрабандою.
Зараз ми виставляємо в митниці, все розмитнено. Ну вони це що за х**та, не бачається. У Мукачеві тариф за воду найнижчий на Закарпатті та один із найменших по Україні. Але це ненадовго. Незабаром його вартість зросте майже удвічі. Чим аргументують підвищення тарифу та наскільки саме, знає Ірина Ковальчук. Тариф за водопостачання та водовідведення у місті Мукачево у 2012 році складав 7 гривень 43 копійки за кубічний метр. А з 1 листопада 2016 по сьогодні жителі приватного сектора платять 10 гривень 8 копійок, а мешканці багатоповерхівок – 10,52. У мене дружина розраховується за тарифи. Боргів немає. 10 гривень з чоловіком. Дуже дорого, платимо регулярно, але якість води погана. По квитанці, скільки приходить, стільки плачу. Але ну я живу сам, я не багато води використовую, тобто не відчуваю якусь там велику переплату. Боргів немає, стараємося регулярно, тому що запустити потім що буде. По лічильнику платимо. У нас 5 людей, типа до 100 гривень. Ну, миємося кожен день, бо дівчинка в мене. Кожен місяць людина, що з пользою має світловода, телефон обов'язково. Вона має то виплатити. Ні, то довгі, а наші довгі. До слова, у Мукачеві плата за воду найнижча на Закарпатті та й на Україні. Незважаючи на це, із 27,5 тисяч абонентів серед населення майже 50% боргують водоканалу за надані послуги. Ті, хто десь виїжджають надовго, мали би встановити собі лічильники. І тоді ми будемо фактично поспоживати. Приїхали люди, внесли нам реальні показники, ми відкоригували, нема проблем. Ми йдемо на зустріч з цим, але поможіть собі самі, упорядкуйте свої відносини. Тоді в нас ці от великі борги не будуть здійснювати. Згідно чинного законодавства України, відрізати від водопостачання населення не можна. Тоді водоканалу залишається лише обмежувати водовідведення. У випадку, коли абонент боргує понад 1000 гривень і після попередження не звернувся про відтермінування чи реструктуризацію боргу, за допомогою ось цієї конструкції будуть тампонувати каналізацію боржника. А відновлять надання послуг лише після сплати боргу та витрат з відновлення водовідведення. Тому очільник водоканалу наголошує впорядкувати відносини з водоканалом. Мешканці, які мають і воду, і водопостачання, і водовідведення, їм нараховується єдиний тариф, тому що скільки води спожили, фактично стільки вони мусять випустити його в каналізацію. Основними складовими тарифу являється це є заробітна плата, це є вартість паливно-мастильних матеріалів, це є вартість електроенергії, це є наші витратні матеріали на хлорування, на забезпечення роботи нашого підприємства. Відповідно до них вираховується собівартість підняття і продажі доставки до вашого помешкання води. Діючий тариф не покриває усіх витрат Мукачеводоканалу, тому комунальне підприємство дотується з міського бюджету. В середньому приблизно 40 мільйонів гривень на рік. Витрати таким чином покривають коштами платників податків Мукачева. Крім того, з 2016 року зросла мінімальна заробітна плата у понад 2,5 рази. Піднялися ціни і на електроенергію, паливно-мастильні матеріали, хлор та хлорне вапно у 1,5-2 рази. Тариф може регулюватися і прийматися органами місцевого самоврядування, якщо населення міста має численність менше 100 тисяч чоловік. І тому на даний момент в прийняття і зміни до тарифу вже будуть прийматися на місцевому рівні нашими органами місцевого самоврядування. Зробили прорахунок, ми будемо ініціювати його перегляд цього тарифу коло 20 гривень загальний на водопостачання, водовідведення. Новий тариф представлять на розсуд депутатів уже на найближчій сесії міської ради. Створює небезпеку та відлякує туристів. Колишнє приміщення військторсервісу у мікрорайоні Пентагон розсипається на очах у місцевих жителів. Напівзруйнована будівля стоїть прямо посеред житлового мікрорайону. Мукачівці скаржаться, споруда перетворилася на притулок для безхатьків, а місцева влада ніяк не реагує. Численні звернення до міської влади нічого не дали, тому який вихід бачить із ситуації мукачівці – далі у сюжеті. Не будинок, а руїна. Так називають жителі мікрорайону Пентагон, колишнє приміщення військторгсервісу. Вибиті шибки, напівзруйнований дах, всередині купи сміття. Таке сусідство мукачівців аж ніяк не тішить. Війна йде где-то там, а вона у нас от. От вона здесь. Вроді як-то і почали ремонтувати, що-то строїтелі ковирялись. Тепер це виходить, особливо ночі, вечором. З наступленням темноти, це всеобщий туалет. Мало того, що воно ще й воняє.
Вже кілька років будівля у такому стані. Мукачівці кажуть, за цей час споруда перетворилась на притулок для безхатьків. Тут постійно збираються бомжі, тут твориться не знаю що, тут гуляють діти, а дах цей такий, що може в будь-який момент обвалитися. І ми не зрозуміємо, що може статися, яка трагедія. До сих пір тут є електрика. Мало того, це когось може вдарити током, кого взагалі хтось може загинути. І зовнішній вигляд. Колись тут був ресторанний заклад, територія навколо була облагороджена. Нині ж несвідомі громадяни перетворили будівлю на стихійне сміттєзвалище. Люди сюди почали зносити сміття зусюди і постійно тут звалка сміття того, що його не можна прибрати звідси. Я вже зверталася в муніципальну поліцію, вони мені дали відповідь, що вони прибрали. Але це ж це, хто прийшов, наприклад, 2-3 дні, в нас те ж саме. У нас те ж саме, мусо такий, як був, це поскидали, це сміття, і нічого не змінилося, абсолютно нічого не помінялося. А от пан Анатолій наслідки сусідства з напівзруйнованим будинком відчув у власній квартирі. Проміжок, який між кафе і домом, він був пустий. А коли почали працювати працівники на криші, вони то сміття, що було на криші, скинули між стінами. І тепер воно намокло і вологу віддає в стіну жилого приміщення. Запліснявілі стіни чоловіку доводиться фарбувати чи не щодня. Та ситуацію це не вирішить, поки у отворі між будинками не прибрати сміття. Оце результат того, що сирість із тої сторони стіни попадає в квартиру і виходить така от біда. Люди вже неодноразово звертались до міської влади з проханням вирішити ситуацію, однак там відповідальність перекладають на Міністерство оборони. Нам говорять, ви звертайтесь, будь ласка, в Міністерство оборони, бо це відноситься до Міністерства оборони кафе. Ну, воно в такому стані, його можна знести. Земля ж то належить місцевій владі, правда, громаді. Тож скільки ще часу ця споруда буде муляти очі мукачівців та гостей міста, поки невідомо. У Зарічному, що поблизу Хуста, береги річки Ріка перетворили на суцільний смітник. У соцмережах нарікають на місцеву владу, нібито вона не допрацьовує. Але як не крути, не подрубу, біля водойми чимало. Хто винен та чи збираються сміття утилізувати – у сюжеті моєї колеги далі. У Хусті вулиця Садова веде до села Зарічне, яке теж відноситься до Хустської міської ради. Дорога ж тут розбита і давно потребує ремонту. Однак наразі турбує інше – хто і чому територію від дороги до річки Ріка перетворив на суцільний смітник. У соцмережах місцеві б'ють на сполох, адже береги ріки засмічені не на жарт. Люди нарікають на місцеву владу, нібито вона не допрацьовує на околицях міста. Вони задають і ряд питань. Чи потрібно наказувати тих, хто створює і накопичує стихійні сміттєзвалища в зеленій зоні нашого міста? І хто цим повинен займатися? Ці питання ми адресували Хустському міському голові. Далі – пряма мова. На черговій нараді мною дано доручення начальнику житлово-комунального господарства Оресту Бойку і куруючому заступнику Роману Щербану, що нам треба терміново розробити заходи, вони вже їх розробили, ми затвердимо їх на виконкомі і ми повинні оголосити з 1 березня місячних благоустрій та санітарної очистки нашого міста. Адже в цьому році у нас і весна рання. Що стосується цих світлин, мені сьогодні прикро їх бачити, адже це район нашої прекрасної річки Ріка. Я дам розпорядження, щоб ми провели виїзну нараду туди, це за участю і заступника. І плюс я би хотів долучити керівництво фірми «Аве», яке обслуговує повозу сміття, бо мені здається, що вони там дуже серйозно недопрацьовують по питанню підписання договорів по вивозу сміття. Нам вдалося з'ясувати, що сміття від водойми знаходиться досить далеко, та й від узбіччя дороги теж. Імовірно, у кущі непотріб викидають люди самі. До того ж цілком свідомо, хто – питання. За руку ми нікого не зловили. Ну, берегти природу і допомагати владі акумулювати це сміття десь в одному місці, щоб ми його могли вивозити. І я вважаю, що це ми повинні всі робити, не тільки міська рада, депутатський корпус, а всі. Тоді наше буде місто гарне, чисте і охайне. І на замітку – чисто не там, де прибирають, а там, де не смітять. Мукачівський район отримав медичну допомогу від Угорщини. 5 населених пунктів відтепер мають сучасне обладнання для лікувальних закладів. Комп'ютерна техніка, тонометри, холодильники – і це ще не повний перелік того, що отримали на загальну суму у 500 000 гривень. Деталі розкаже Євгеній Пасічник.
П'ять закладів охорони здоров'я Мукачівського району отримали сучасну медичну допомогу на загальну суму 500 000 гривень. Серед устаткування – комп'ютерна техніка, ЕКГ, тонометри, офтальмоскопи та отоскопи, вимірювачі цукру, холестерину, ваги для немовлят, сумки-холодильники для вакцин, інгалятори з компресором та інше. Сьогодні ми тут, на Мукачівщині, 5 амбулаторій загальної практики сімейної медицини отримує обладнання. Це сума приблизно 531 000 гривень. Я думаю, що держава також забезпечить наші амбулаторії по програмі сільській медицині, але тут Мукачівщина і ті інші райони є в пріоритеті, тому що вони вже зекономлять кошти на тих селах, на тих амбулаторіях, де Угорщина вже дала обладнання і, крім того, ще й проведе там ремонти. Керівник району зазначає, жодне обладнання не буде стояти без діла, адже на оновлений інвертар вже давно чекали. Чи потрібно що ще? Ну, я скажу, що я був в кожній амбулаторії, в ФАПі, в кожній лікарні, і я хочу сказати, що, на жаль, обладнання майже на 90% воно застаріле. На жаль. Воно працююче, десь ще є з радянських часів обладнання і достатньо непогано працює, але все ж таки воно морально вже застаріло. Тому покращувати нам ще є дуже багато чого. Всі в один голос кажуть, на рівні первинної медичної допомоги в сільській місцевості потрібно підвищувати доступність та якість медичного обслуговування. Це для Баркасовської амбулаторії, Чомунинської амбулаторії, для Жнятинської амбулаторії, Дерцинської амбулаторії загальної практики сімейної медицини і для дільничної лікарні Ракошино. Це потрібно тому, що є відповідні стандарти надання медичної допомоги. На першому рівні є відповідні табелі оснащення, по яких має працювати заклад охорони здоров'я. З ухваленням медичної реформи лікарі очікують, що ситуація в селах має змінитися на краще. Мають сподівання, що заклади охорони здоров'я та відділення будуть укомплектовані необхідним обладнанням і набором ліків. Шлях до ухвалення медреформи був доволі довгим та важким, але варто сподіватися, що це дасть хороший результат для галузі. В Ужгороді продовжили карантин ще на тиждень. Таке рішення прийняли на засіданні протиепідемічної комісії в Ужгородській міській раді. Учні не ходитимуть у навчальні заклади включно до 5 березня. Оскільки епідемічна ситуація з захворюваністю на ГРВІ та грип у місті суттєво загострилася. Не зросла, можна сказати, госпіталізація. Тобто рівень госпіталізації в стаціонари хворих на ГРВІ і грип тепер уже практично не зріс. Подавляюча кількість випадків – це легкі, середні форми захворювання. Тобто, ну, поки що небезпеки особливої немає. На Закарпатті з робочим візитом перебуває делегація Чеського краю Височина. Західні партнери області приїхали ознайомитися з результатами спільних інвестиційних проєктів, а також можливістю розпочати нові. Серед них – Закарпатська установа виконання покарань номер 9, яка знаходиться в Ужгороді. Там необхідно повністю реконструювати дах, який згорів ще близько року тому. Чи зможуть допомогти чеські партнери, дізнавалися мої колеги. Перебуваючи на Закарпатті, делегація Чеського краю Височина завітала до Закарпатської установи виконання покарань номер 9. У будівлі, яка знаходиться в центрі Ужгорода, близько року тому сталася пожежа. Загорівся дах, який практично був зруйнований. Як розповідає нещодавно призначений керівник установи, за цей час повністю відновити покрівлю так і не вдалося. Приступивши до виконання своїх обов'язків, було встановлено, що близько року назад було пошкоджено покрівлю самого корпусу, де утримуються ув'язнені, шляхом пожежі. Згоріло приблизно 700 квадратних метрів покрівлі. За останні 3 місяці з початку виконання своїх обов'язків новий керівник намагається ліквідувати наслідки пожежі. Відтак звернувся як до керівництва краю, так і до іноземних організацій та партнерів області. Враховуючи, що будівля зведена за часів Чехословаччини та знаходиться в так званому чеському кварталі міста, було вирішено запросити делегацію з Височини. Останні, оглянувши будівлю, були вражені побаченим, адже дійсно дах потребував повної реконструкції. За словами чеських партнерів, ситуація непроста, адже сама установа є державною та підтримується бюджетним коштом. Тож тут потрібно виробити механізм інвестиційної підтримки, як це є на прикладі Ужгородського національного університету.
Край Височина та Закарпаття співпрацює вже близько 10 років. І за цей час було зроблено та відновлено понад 100 об'єктів. Однак всі вони відносились до соціальної сфери – школи, садочки, медичні установи. У цьому випадку установа є державною та не належить до такої категорії, а тому про гарантовану допомогу говорити поки не можу. Будемо шукати шляхи вирішення, зокрема через благодійний фонд «Віза». Зі свого боку, в установі кажуть, роблять все необхідне, аби якнайшвидше відновити дах будівлі. За цей час вдалося придбати комплектуючі матеріали, однак цього недостатньо для завершення будівельних робіт. Частково було виділено кошти, ми придбали металочерепицю за державні кошти, придбали деревину, придбали комплектуючі, але потребує ще значна частина коштів для завершення реконструкції покрівлі даху. Загальна сума на ремонт даху виходить 1 700 000, 500 тисяч ми використали для придбання необхідних матеріалів. Розпочати ж ремонтні роботи планують із березня. За цей час керівництво установи намагатиметься вирішити проблему решти необхідних коштів. У свою чергу, чеська делегація намагатиметься знайти механізм фінансової допомоги, зокрема через благодійний фонд «Віза». ДТП біля Чинадієва. Фура зіткнулася з мікроавтобусом. За попередніми даними, у вантажівці, яка рухалася у бік Мукачева, були несправні гальма, і водій, аби уникнути зіткнення з авто, попереду почав з'їжджати через зустрічну смугу на узбіччя, де й зіткнувся з мікроавтобусом Івеко львівської реєстрації. На щастя, в аварії ніхто не постраждав. На кордоні в українця конфіскували Рено та 716 пачок сигарет, які той намагався перевезти у тайниках автомобіля. Контрабандний тютюн знайшли прикордонники пункту пропуску Ужгород під час огляду машини. Загальна сума оцінки конфіскату склала 273 тисячі 425 гривень. І знову про кримінальне. У жителя села Забріччо на Великоберезнянщині правоохоронці знайшли 167 патронів до нарізної зброї різного калібру. Незаконну знахідку одразу ж направили на експертизу. За цим фактом поліція розпочала кримінальне провадження за статтею про незаконне поводження зі зброєю та боєприпасами. Чоловіку загрожує позбавлення волі на строк від 2 до 5 років. Зі словацького Кошиця депортували 24 нелегальних громадян України. Співробітники поліції у справах іноземців разом із інспекцією з праці виявили правопорушників на будівельному майданчику, де до кінця 2019 року мають звести новий багатофункціональний комплекс. У поліції повідомили, що загалом викрили 62 громадян третіх країн, серед них 38 громадяни Молдови та 24 з них – громадяни України. Відтак з'ясувалося, що майже половина українців працювали з порушеннями, адже не мали відповідно робочої візи, а інші перебували на території Словацької Республіки із порушенням міжнародного договору. За нелегальне працевлаштування іноземців також мають покарати і роботодавця. Тим часом сьогодні в Україні близько 5 мільйонів осіб працюють нелегально. Загалом же тих, хто працевлаштований, близько 10-12 мільйонів чоловік. Про це заявив голова Державної служби із питань праці Роман Чернега. Він додав, що робота з нелегальним працевлаштуванням активно проводиться і у 2018-му. Одним із пріоритетних напрямків є зниження рівня тіньової зайнятості. Бокс на Закарпатті розвивається. Це твердження довели наші спортсмени на міжнародному турнірі, який днями відбувся в Ужгороді. Понад 20 боксерів з України та Німеччини зустрілися у запеклих раундах на рингу. На якому рівні пройшли змагання та хто ж здобув перемогу у результаті – у сюжеті моєї колеги. Вагові категорії 31 кілограм. Змагатимуться Антон Букмер та Гончаренко Сергій. І оплески. Бійці на рингу. У правому кутку – спортсмен з України, у лівому – з Німеччини. Міжнародний дружній поєдинок з боксу «Ужгород Челлендж» розпочали найменші боксери у ваговій категорії 30 кілограмів. Кілька вдалих ударів і після першої гри в нічию Антон виборов перемогу. Юний боксер з Німеччини розповідає, боксом займається не так давно. Однак вже знає, що саме з цим видом спорту пов'яже своє майбутнє. Я цей спорт люблю. Я раніше этот спорт выбрал, потому что он мне поможет в жизни. Боксерські двобої між збірними командами України та Німеччини, як міжнародні, відбуваються вже вдруге. Більше 20 спортсменів, тобто близько 12 пар, протягом турніру зустрілися у поєдинку. Тренери як українських, так і німецьких бійців, розповідають, відібрали для участі кращих із кращих, тож розраховують на перемогу. Наші парні дуже скрупульозні і довго доволі готувалися к цьому турніру, доволі важному міжнародному, хоча вони не є офіційним, але тут будуть приймати участь спортсмени збірної Германії.
спортсмены, бывшие или выступающие в сборной Украины. Поэтому, конечно же, готовились они к нему очень серьезно, настраивались и шли к этому именно старту. С командой 7 взрослых, 3 малых. И, ну, выиграем, проиграем, это такое дело. Ребята готовы на выигрыш, а там уже как карта ляжет. А ось Георгій 3 роки займається боксом. Це не перший його поєдинок, але сьогодні, як ніколи, прагне перемоги. Адже бокс – його життя. Тільки перемога, тільки вперед. Бокс, бокс – це життя. Для мене це так. Хочу, на меті маю майстра спорту заробити. Навіть більше, можливо. Після поєдинку дитячих бійців на ринг вийшли вже дорослі спортсмени. У першому спарингу зустрівся із суперником ужгородець Георгій. Він у синій формі. Без нокаутів, однак не менш напружено та запекло змагався за честь ужгородської команди і переміг. Головний суддя турніру Мирослав Карабін, між іншим суддя міжнародної категорії, відзначає, в цілому закарпатські спортсмени продемонстрували професійну підготовку. Надзвичайно приємно сьогодні я бачив поєдинки денної програми. Я хочу сказати, що закарпатський бокс дуже виріс. Сьогодні є спортсмени Закарпатської області, які вже є призери, фіналісти чемпіонатів України в різних вагових категоріях і вікових групах. Тому рівень боксу росте, і я впевнений, що скоро спільно разом з вами будемо, напевно, вболівати за тих спортсменів, які будуть вже в складі збірної команди України виборювати медалі на чемпіонатах Європи. Змагання пройшли на належному рівні. Професійні спортсмени, міжнародні судді, тренери, облаштований ринг. Хоч турнір і неофіційний, однак рівень його підготовки продемонстрував. Бокс в Ужгороді такий є. Варто наголосити, турнір проводився в пам'ять про майстра спорту з боксу Андроніка Нікогосяна. Усіх вшанувати пам'ять Андроніка Нікогосяна. Таке було останнє повідомлення на сьогодні. А що ви побачите у суботньому випуску «Часу», дізнайтеся далі. Ніяк не добудують. У Тячівському Тернові чекають завершення будівництва нової школи. Орден та медаль Святого Пантелеймона. Вперше на Закарпатті обиратимуть кандидатів для вручення найвищої нагороди у галузі медицини. На цьому сьогодні у мене все. Вдалих вам вихідних та тільки гарного настрою. До зустрічі!